Зекономлена субсидія – назад у бюджет. Якщо у вас залишилась невикористана соцдопомога на газ та електрику, її повернуть до державної скарбниці. Про це на брифінгу повідомила заступник директора міського департаменту соцзахисту. Ці перерахунки будуть виконуватись організаціями теплопостачальними, і на сьогодні вони вже виконані. В наступному місяці квитанції, які отримають мешканці міста, вже буде відображена інформація, в якій зазначиться, що суми невикористаної субсидії, зокрема з послуги теплопостачання для будинків, які оснащені лічильниками, повернені до бюджету. Що стосується газопостачання, то знімається сума, крім тієї, яка еквівалентна 100 кубічним метрам газу. Забрали то їх не в людей, а забрали їх в суми газу. Тобто люди ж не постраждали, це ж не в людей забрали. А людина повинна сама вибирати, чи їй грити собі помешкання до 28 градусів, щоб у неї всі сіртки і вікна були відкриті, тому що їй треба випалювати той ліміт газу, який їй виділили. Чи вона хоче втеплятися і кудись в інших ці кошти, які надуває, яка вона заробила, щоб вона витрачала за своїм призначенням, на свій розвиток. Такі зміни пов'язані із постановою уряду про внесення змін до відповідного положення. Суму обленерго поверне в бюджет 9 мільйонів гривень, а суму Газбуд віддасть 17 мільйонів гривень.